На волині 10 11 грудня прогнозують снігопади. Як повідомили у службі автомобільних доріг в області, видимість 1-3 кілометри під час снігопаду 500 тисяч метрів. Температура повітря коливатиметься від двох морозу до трьох тепла. Волинських водіїв закликають бути готовими до налипання мокрого снігу та ожеледиці. Водночас, дорожники на поготові реагувати на виклики снігової негоди. Однак, водіям та іншим учасникам дорожнього руху варто бути максимально обачними на автошляхах області.